Ситуація із захворюваністю на коронавірус стабілізувалася вперше за останній місяць. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Така тенденція почалася на тиждень раніше ніж це прогнозували у мозі. Вперше за останні чотири тижні тижнева кількість виявлених випадків і госпіталізованих припинила зростання і демонструє спад. За минулий тиждень зареєстровано. 235 тисяч 256 випадків коронавірусної хвороби, що на 7 600 випадків менше порівняно з попереднім тижнем. До лікарень за тиждень госпіталізовано 24 тисячі 575 хворих, що також на тисячу менше, ніж минулого тижня. А попередньою оцінкою летальність від ковід 19 знизилася втричі в порівнянні з дельта хвилею. Наразі наш регіон залишається на другому місці за захворюваністю серед усіх областей України за останню добу на Одещині виявили більш ніж півтори тисячі нових інфікованих.